Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі. За мікрофоном Дім Дімич, і це черговий випуск, в якому я зібрав купу бліц-новин, до яких ми перейдемо тут і зараз. Не забувайте про підписку, цим ви допоможете подолати відмітку в 10 тисяч. Якщо відео вам сподобається, тисніть вподобайки та пишіть коментарі. А також можете підтримати фінансово, ставши спонсором на Ютубі, Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. Починаємо! В минулому випуску я сказав, що нові фільми по Володарю Перснів – це чудова новина для фанів, за що мені м'яко пояснили, що це не зовсім так. І, посилюючи цей ефект, в інтернеті гуляє чутка, що і в карткову гру Magic the Gathering додадуть темношкірого Арагорна. Темношкіра Аріель, темношкірий Арагорн – доволі цікава тенденція. Нічого, на мою думку, страшного, та певний канон все ж порушує. Також у кросовері з Володарем Перснів Фродо отримав прізвисько «Смерть Саурона». Один з інсайдерів промовився, що Ubisoft робить ще 4 Assassin's Creed, а всього у розробці цілих 10 проєктів. Поки розклад виглядає приблизно так. Схоже, що Ubisoft все ж таки не зовсім зрозуміла свою помилку і вдаряється у відверте треба робити хоч щось різне і багато. Побачимо, що з цього вийде. Також один з інсайдерів назвав дату презентації Starfield та підтвердив, що реліз гри вже зовсім скоро. Згідно з останніми даними від авторитетного інсайдера Scalzi TV, творці проєкту дадуть відповідь на всі хвилюючі гравців питання вже в березні. Автор витоків назвав точну дату нової презентації гри лише для спільноти. Загалом новини від інсайдера підтверджують чутки про швидку презентацію Starfield. Як заявив Scalzi TV, він має більш точну інформацію, бо був за лаштунками розробки гри, що дозволяє назвати точну дату трансляції нової презентації Starfield. Тож, зважаючи на все, це відбудеться вже 15 березня в рамках Xbox Bethesda Developer Direct. Під час прямого ефіру розробники розкажуть про деякі ігрові механіки та покажуть проходження одного із вступних рівнів. Після презентації має бути оголошено дати виходу Starfield. Інсайдер також підтверджує, що реліз проєкту запланований на кінець червня цього року. Чекаємо. CSGO тим часом вчетверте за місяць поставила новий рекорд онлайну в 1 мільйон 355 тисяч гравців. Минулий рекорд було поставлено 25 лютого в 1 мільйон 162 тисячі осіб. Зростання онлайну пов'язане з виходом нового кейсу Revolution з анімешними скінами. А от Square Enix закриває Luminous Productions. Співробітників перерозподілять на інші команди. Їхня провальна Forspoken за хрін знає скільки грошей – остання гра студії. Ще на рахунок провалів, сервера багатостраждальної Babylon's Fall закрили назавжди. Гра вийшла на ПК та PS на початку березня 2022 року. Автори намагалися підтримувати проєкт апдейтами, але піковий онлайн у Steam не доходив і до 100 осіб, тож приїхали. Ще користувачі Steam дуже незадоволені Destiny 2 Lightfall. Гравці критикують практично все, від нового підкласу до розмірів Неомуни та кампанії розширення, яка не має сенсу і не відповідає жодному з невирішених питань Destiny 2. Обурення гравців стало настільки сильним, що Lightfall тепер має переважно негативні відгуки в Steam. Стало офіційно відомо, що Wolf Among Us 2 не вийде у 2023 році. Розробники вирішили відкласти гру, щоб унеможливити перепрацювання, а також через перехід з движка Unreal Engine 4 на 5. Також найближчим часом не вийде і ПК-версія Final Fantasy 16. Офіційно заявили, що до кінця року її чекати не варто. Так як грає тимчасовим ексклюзивом PlayStation 5 на 6 місяців, то багато хто розраховував на появу хоча б ПК-версії ще в кінці минулого або на початку цього року. Але ні. Зараз вся увага розробників на доопрацюванні PS5 версії. Після релізу ж встигнути за такий короткий термін оптимізувати і випустити версію для ПК неможливо. А от Cyberpunk 2077 пройшла верифікацію для Steam Deck. Як оголосив один із розробників, Cyberpunk 2077 пройшла повну верифікацію на Steam Deck, а це означає, що гравці без жодних проблем зможуть грати на цьому обладнанні на правильних налаштуваннях. Ну, як без усяких. У грі ще повно різноманітних багів, проте це краще, чим нічого, адже гра, незважаючи на це, дійсно варта уваги. Творці ремейку першого Відьмака представили похмуру РПГ про демонів The Thaumaturge, і на перший погляд виглядає чудово, як на мене, але деталі поки що не розкриваються. Ще в фентезі РПГ вдарилися розробники Hitman. Вони офіційно оголосили про розробку і показали перший концепт.
За словами Шона Мюррея, No Man's Sky у 2023 році отримає безліч доповнень. Запуск оновлення Fractal для No Man's Sky – це лише початок того, що, за словами боса Hello Games Шона Мюррея, буде дуже насиченим роком нового контенту і сюрпризів для дослідників процедурної галактики. Wo Long Fallen Dynasty, нова гра авторів Ніо, отримала демо та релізний трейлер. Усі бажаючі вже можуть випробувати демо-версію проєкту, доступну на актуальних платформах. Wo Long вийшов 3 березня на ПК, PlayStation та Xbox і вже став найуспішнішою грою видавництва Koei Tecmo у Steam. Одноразовий онлайн становив понад 50 тисяч чоловік, і він продовжує зростати. Це найкращий результат в історії японського видавництва Koei Tecmo і в цілому найуспішніша гра Team Ninja. Гра доступна в Xbox Game Pass і недоступна на Росії. GSC анонсувала настільну гру Stalker. Автори The Awaken Realms повідомили, що в ній є можливість досліджувати світ, будуть битви та виживання. Її позиціонують зі стелс-місіями, завданнями з пошуку предметів і аномальними полями. Творці обіцяють фокус на сюжетній складовій і історіях, кожна з яких складатиметься з 2-4 сценаріїв. У Сталкерів будуть унікальні характеристики і можливості прокачки. Можна буде грати хоч одному, хоч в 4. Коли реліз, якою буде ціна, не говорять, а компанія зі збору коштів на виробництво запланована на червень. Колишній сценарист Valve шкодує, що опублікував свою версію Half-Life 2 епізод 3. В інтерв'ю Rock Paper Shotgun він пояснив, що в той час він якраз вийшов на пенсію і жив на острові, далеко від друзів і спільноти. Йому було зовсім ні з ким поговорити, і ця ізоляція не найкращим чином далася в знаки. Його стан передався і тексту, який він опублікував. Він визнає, що ця публікація завдала неприємностей його друзям з Valve і збентежила шанувальників серії. До того ж, це зовсім не був сюжет епізод 3, адже насправді ідеї Laidlaw зазнавали істотних змін у процесі створення гри, та й не завжди його ідеї добиралися до релізу. Також сценарист зазначив, що не брав участі в роботі над Half-Life Alyx, але він упевнений, що команда зробила чудову роботу. Для Steam-версії Resident Evil 5 вийшов патч. Він вирізає Games for Windows Live та додає підтримку локального коопа. Фанати подякували Capcom за раптовий апдейт і зазначили, що було б непогано побачити щось схоже для Lost Planet 2. Продаж цього шутера в Steam призупинили саме через проблеми з Games for Windows Live. Користуючись моментом, раджу поглянути моє минуле відео стосовно ремейку 4-го Резидента. Також великий патч 1.1 вагою в 13 ГБ вийшов для Mountain Blade 2 Bannerlord. За час тесту патчі, як завжди, було виправлено безліч багів клієнта за різних обставин, а також внесено виправлення в балансі та інші помилки. Ну і про Sons of the Forest. Їй теж стало доступне невелике оновлення, яке усуває кілька незначних проблем у грі. Перераховувати не буду, кому цікаво, тисніть паузу. Варто також відзначити, що Sons of the Forest все ще є грою раннього доступу, а це означає, що в ній, швидше за все, буде ще багато недопрацювань, які мають усунути з часом. І от ще. Тепер у Sims 4 з'являться шрами від Кесарева, розтяжки та родимі плями. Безкоштовний апдейт 14 березня. А тепер інші новини. Дякую, що дивитеся. Хакери виклали у відкритий доступ базу даних співробітників ActiveBliss. У ній містяться ПІБ, номери телефонів, посади, адреси проживання та адреси електронної пошти понад 19 тисяч працівників компанії по всьому світу. Незрозуміло для чого і як, але маємо, що маємо. Стартував 3-й сезон «Мандалорця», перший епізод якого на IMDb оцінили у цілих 9,6 балів. Педро Паскаль після «Останніх з нас» певно забере половину прибутку з такою популярністю, а взагалі «Мандалорець» – чудовий легкий серіал, судячи з перших 2 сезонів. Microsoft же, користуючись нагодою, випустить лімітовані Xbox Series X та S на честь прем'єри 3-го сезону «Мандалорця». Та є одне але – купити такі версії консолей не можна, вони створені лише для розіграшу від Xbox. Також стало відомо, що тенденцію екранізації ігрових проєктів продовжить Dead by Daylight. Її екранізують, а займуться цим ніхто інший, як Blumhouse, про яких я говорив в минулому випуску, та Atomic Monster Джеймса Вана. Вони поєднають зусилля з Behavior Interactive над фільмом Dead by Daylight, який має стати, як вони виразилися, страшною кінематографічною адаптацією. Наразі ведуться пошуки сценариста та режисера, зазначає Variety.
Конгрес США хоче заборонити TikTok. І представник МЗС Китаю вже висловився про ухвалення Комітету Конгресу США законопроєкту про заборону соцмережі TikTok на території країни через стеження та контроль американців. Блокування TikTok в США – це в той же час блокування експорту американських культури та цінностей мільярдам людей, що користуються нашим додатком по всьому світу. Ми засмучені тим, що настільки поспішний законодавчий акт набирає оберти, не дивлячись на те, що негативно повпливає на свободу слова мільйонів американців, які використовують та люблять TikTok. Чекаю ваші думки стосовно цього в коментарях, а ми йдемо далі. Федеральна торгова комісія зобов'язала Sony розкрити внутрішні документи для Microsoft. Тепер Microsoft отримає доступ до даних про ексклюзивні ігрові угоди Sony за період з 1 січня 2019 року до сьогодні. Sony спробувала оскаржити рішення в різних деталях, проте офіційні скарги не принесли компанії бажаного результату. Все це потрібно Microsoft для захисту своєї позиції в суді, але фірмі, попри зобов'язання Sony перед ФТК, все одно не вдалося отримати повну інформацію в повному обсязі. Наприклад, їй не дадуть доступу до даних щодо оцінки роботи Джима Райана як голови Sony. Крім того, Європейська комісія зсунула терміни свого дедлайну стосовно рішення щодо угоди між Microsoft та Activision Blizzard на 10 днів. Висновки будуть зроблені до 25 квітня поточного року. Аналітична компанія Ampere Analysis поділилася даними про продажі консолей. Так, продажі PlayStation 5 на кінець минулого року склали 30 мільйонів одиниць, а тираж Xbox Series трохи більше 18 мільйонів екземплярів. Над Джоан Роулінг знущалися фанати Гаррі Поттера на форумі, коли вона зайшла під псевдонімом. Сталося це, коли вона писала 4-ту книгу серії. Їй сказали забратися з форуму, тому що вона нічого не розуміє у Гаррі Поттері. Вона говорить: «Я написала 3 книги, в яких булінг вважається одним з найгірших людських якостей, і ви тільки подивіться, що я отримала від людей, які називають себе фанатами серії. Мені було плювати, я людина міцна, але що якби я була 12-річною дитиною, який хвилювався зайти до форуму, а потім відразу почув подібне. Вони просто вигнали когось, тому що це новенький. Це так цікаво, що ти захоплюєшся цими книгами, а в житті ведеш себе таким чином. Булінг – одне з найгірших і найдурніших якостей людини». Закінчу тим, що актор Рей Ліотта і відповідно голос Томі Версетті з GTA Vice City отримав посмертну зірку на Голлівудській алеї слави. Ну і як завжди, на завершення. Bethesda зізналася, що вершник без голови у Skyrim має голову, просто вона вибухає, за що відповідає спеціальний скрипт. Відбувається це буквально за кілька секунд до того, як ви на нього подивитеся. Його голова приречена вибухати в кожному наступному проходженні гри до кінця часів. Це так сумно. Ще сумно те, що на цьому в мене все. Бувайте здорові! Ще раз всім дякую за підтримку українського Ютубу. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю підтримуйте фінансово підпискою на Patreon, ставши спонсором на каналі чи разовим донатом. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.